Нас подшоу стартує трішки із запізненням, але на те є свої причини. 9.34, Наталя Струко в студії. Привіт тобі. Доброго ранку усім, доброго ранку, Максиме. От, ну, вчора було, ну, насправді, про що поговорити, тому що зміна не тільки прем'єра, зміна Кабінету міністрів, зміна усього того, що ми називали урядом і так далі, хто по-своєму називав. Вчора це все обговорювалося жваво. Які настрої панували? Чи раділи, що змінили цей уряд, який не приніс результатів? Чи навпаки, якась, можливо, якась істерія або паніка вирувала в студії? Розкажи. Так, ми намагалися в студії проаналізувати той уряд, який був, що він зробив, що він наобіцяв і чого не зробив, тому що теж це дуже важливо і на цьому акцентували, бо дуже часто кожна наступна влада і в цьому випадку Кабінет міністрів приходить, дає якісь обіцянки, ми їх всі гучно запам'ятовуємо, а далі приходить трохи часу, як в цьому випадку, буквально кілька місяців, і ми маємо вже новий уряд. І знову ж таки ми будемо чути про те, що нам треба щось реформувати, щось змінювати, щось десь впроваджувати, а по факту, ну, будемо бачити, що в нас в результаті з цього вийде. І також вчорашній ефір ми намагалися зрозуміти, яким ж буде нові представники в Кабінеті міністрів, і, зокрема, прем'єр-міністр, який є львів'янином, Денис Шмигаль. Львів'янин. Так, хоча нам казали, що він з тут з Брюхович, а так як брюховичі не хочуть до Львова, тому можливо і не Львів. Ну, це звичайно жарт. І що ж він принесе в цей уряд? І ми навіть так назвали нашу програму, чи буде цей уряд бандерівським. Не знаю, чи нам вдалося знайти відповідь на це питання. Питання швидше риторичне. Давайте послухаємо уривочок з розмови Юрія Шухевича, героя України, народного депутата України минулого скликання, як він реагує на нове призначення. Для того, щоб бути там, в уряді, мало нові обличчя. Треба, щоб ці обличчя дещо знали і дещо розуміли. А, власне, цього і нема. То уряд був попередній некомпетентний, і я не вірю в компетентність цього уряду, який прийшов. Не робіть собі ілюзії. Кого вибрали, того і маємо. І він шоу крутив колись в 95-му кварталі, і так само шоу крутить тепер. В принципі, ми собі вчора жартували, що зараз прийдуть батьки і за дітками позамітають. От, прийшли старі обличчя з досвідом. Власне, як вчора це все аналізували? От, пан Шухевич якраз от за 30 секунд вклався усе. Насправді, нам би хотілося, щоб ці всі люди були справжніми професіоналами, і ефект з того ми всі відчували. Однак, з тими призначеннями, які бачимо, цей уряд вже міняли за принципом додати трохи більше досвіду, бо в минулому багато нових облич було, багато молодих, і, як заявляє президент, вони себе не до кінця виправдали, тому от з'явилися і міністр охорони здоров'я пан Ємець, який людина з досвідом, разом з тим з багатим політичним досвідом, тому що свій час він працював із Віктором Януковичем, і до цього також є питання, чому в цьому уряді почали з'являтися аж такі старі обличчя. Але все це свідчить про те, зокрема, і експерти про це говорять, що дійсно в команди президента є брак кадрів, є брак професіоналів, на жаль. Тому що з огляду на те, як цей уряд позавчора вносили в парламент і голосували, і нас 4 вакантних місця в уряді залишається, і саме призначення Дениса Шмигаля, перед тим було кілька інших прізвищ, які обговорювали, і ймовірно їх також розглядали. Тобто все виглядає так, що знову ж таки робили не те, що поспішно, а якось так от ліпили з того, що було, і казали на колінці, так? Хочеться, знаєте, хочеться, аби там їм вдалося, вони запропонували свої рішення якісь, можливо, десь доопрацювали ті реформи і ті починання, які вже були зроблені, але наразі повноцінної команди ще немає, як би вони не хотіли сказати про це інакше. Давайте послухаємо уривок Руслана Кошулинського. Що він говорив про формування уряду також. Власники політпроекту, який називається «Нові обличчя», вирішили його закрити. Все. Політпроект «Нові обличчя» закритий. Крапка. Нема нових облич, закінчилося. Тобто набір людей, які були в Кабінеті міністрів за часів Януковича,
За часів Порошенка, вже за часів Зеленського. Це збірна команда, яка буде вирішувати свої завдання, які будуть ставити, і знову забезпечити безбідне існування олігархату. До нас доєднується і Віталій Крутяков. Послухаємо Руслана Кошелинського про старі нові обличчя. Привіт тобі. Доброго ранку усім глядачам. Вчора говорить Великий Львів, я не чув, чесно, про що ви говорили раніше. Але вчора говорить Великий Львів, дійшов до висновку, що ми все ж чекаємо від нового уряду правильних дій, правильних кроків, а не таких незрозумілих заяв, як вчора ввечері про воду і Крим. Денис Шмигаль потім у своєму фейсбуці вже виправдовувався, що він зовсім не те мав на увазі, що в Крим треба давати воду, а мав на увазі, що українці, які там проживають, мають мати доступ до води, а не загалом, але складно розділити потоки води від простих людей до військових баз, які знаходяться на території Криму. Тим не менше, все-таки хочемо влади чітких, правильних дій, і справді віримо, що перший прем'єр-міністр галичанин це зможе зробити. А якщо не зможе, поговоримо і, можливо, навіть покритикуємо. Це вже наша робота, власне. Кошелинського ми слухали про старі обличчя. Власне, Віталіко, то і твоя думка стосовно старих облич при владі. Твоя думка, звісно, про те, що вчора відбувалося, тому що це все має бути об'єктивно. Знаєте, якщо говорити про інші обличчя, старі обличчя, я би розділяв, в нинішній владі Шмигаля в уряді є інші обличчя, і мені сподобався жарт, який я прочитав сьогодні буквально десь у нетрях Фейсбуку. А він... ти в Фейсбуці залив, тому запізнився. Так, і він стосувався Олега Німчинова, це міністра Кабінету міністрів, який там відверто у своєму Фейсбуці рік і навіть менше року тому вболівав за Петра Порошенка і усіляко критикував Зеленського. І я забув, хто пожартував, але дуже класно було сказано, що Володимир Зеленський просто насправді розуміє, хто його виборець, і що з когорти його виборців обирати серйозного фахівця державотворчого формату дуже складно. Тому обирає тих, хто вболівав за Порошенка. Говорили, до речі, вчора про Гончарука в програмі, про уряд, який пішов. Чи вже так, мовити, вже так легко його забути, і вже вчора більше обговорювалися, власне, нові призначення і склад нового уряду. Ми включили нашим і гостям в студії, і нашій аудиторії спіч, який говорив Гончарук, коли обрався на пост прем'єр-міністра, коли за нього тільки проголосували. І це все, що він казав, от в нашій студії вже сприймали з посмішкою. Тобто ми самі дивимося і розуміємо, що практично з того, що було сказано, там мало що виконано. Там знову ж таки він просто говорив таку гучну фразу, що контрабанда в Україні як явище має зникнути до кінця року. Тобто ми вже 2 місяці в наступному році, а контрабанда в нас все ж таки є. І президент далі з трибуни парламенту, коли виступав буквально позавчора, представляючи нового прем'єр-міністра, сказав про те, що нам треба боротися з контрабандою. Тобто це якби вічна історія, і здається, що в цьому питанні ми бігаємо по колу, і він його ставить як наступне завдання вже для нового кабінету міністрів. Сподіваємося, що щось таке зрушиться в цій історії. А в нас вчора в студії вже вдруге був батько колишнього керівника Офісу президента Андрія Богдана. Пан Йосип Богдан, він є доцентом Львівського університету імені Івана Франка, правничого факультету. І давайте послухаємо, що він загалом казав про державу. Він ділився дещо такими філософськими думками, але подумаємо про те, як ми його зрозуміли. Ми в цій нашій розмові весь час стараємося перекласти на когось вину і не визначити об'єктивної ситуації, для того, щоб побачити, а що треба робити завтра. Якщо ми проголосували 73% за те, що завтра викладач чи вчитель буде одержувати 4 тисячі, і ти не можеш зрозуміти, що ці 4 тисячі доларів в тебе можуть появитися при хорошому розвиткові державі тільки через 20, а може й трохи більше років. То треба, очевидно, задати себе запитання, а це не є неправда яка. Ну ось так. Тобто те, що нам обіцяли перед
і президентськими, і парламентськими виборами, і те, що нам казали з білбордів, що прийде весна, будемо саджати, і про високі зарплати для вчителів. Тобто, от пан Богдан нам каже, що нам треба було тоді засумніватися в цих обіцянках, що люди не мали так відверто вірити. Але потім, закінчуючи свою тезу, він сказав про те, що все-таки люди голосували не за, а проти. Їм так допекли минулі політики, що от проголосували за владу з Володимира Зеленського і «Слуги народу». Не, власне, пан Йосип послідовний був, тобто колись ще його син був в адміністрації, і зараз. Чи він змінив дещо свою думку? Знаєте, це насправді дуже велика і глибока філософія вчорашнього нашого ефіру. Оці слова Йосипа Богдана, адже ми розуміємо, що Володимира Зеленського, і про це сам його син Андрій Богдан заявляв, він спонукав Зеленського йти в владу. Він був його першим таким проводирем владними коридорами. І зараз чути це від батька людини, яка проводила Зеленського до влади, в мене виникло питання. Так? І поки що воно питання відкрите. Насправді цілі, які були цілі людини, яку назвали одіозною, Андрія Богдана. Тому що коли ми задали запитання пану Йосипу Богдану, його батьку, чому Андрій пішов, підхопився Андрій Антонищак, колишній нардеп, який був в нашій студії, і сказав наступну фразу, що Богдан зрозумів, що більше в цій владі він нічого зробити не може, тому він пішов. І пан Йосип Богдан сказав багатозначно, що я би, можливо, і хотів таке сказати, але не міг би. І дякую, що ви мені допомогли. І потім нам навіть здалося, що в нього сльози на очах проступили. Тому, знаєте, історичну персону Андрія Богдана і його цілі у владі, я би поставив знак питання для себе вчора. От я дещо переглянув, тому що, знаєте, з приводу Богдана всі звикли лише кричати, який він був поганий, такий-сякий. Бачите, які зараз зміни відбуваються. Рябошапку зняли, на догоду кому питання зняли рябошапку. Так? Тому давайте не будемо дуже однозначними щодо Богдана, а щодо ліміту довіри до нової влади, до наступників її, як на мене, цікаво сказала пані Юринець, давайте послухаємо. Я скажу вам відверто, цьому уряду буде ще менше часу довіри. Попередній був лише півроку. А тут буде знову скорочений час до того, щоб ця довіра, вона буде кожного разу зменшуватись. Турборежим ми отримали не лише прийняті законів, але й навіть, я би сказала, певною мірою в знеціненні якихось фахових особливостей тих людей, які добираються. Тих людей, які добираються. Тим не менше, ми ж всі вболіваємо за результат, правильно, і це також був вчорашнім одним з лейтмотивів програми. Ми будемо вболівати за результат, тому що, як би хто не говорив, так, і в нас були справді доволі неоднозначні думки в нашому ефірі, з якими я десь і не погоджуюся. Там, наприклад, той самий Шухевич говорив про те, що ті люди, які йдуть працювати до Зеленського, які є апріорі антиукраїнські, вони не можуть будувати державу. А що робити? От живемо ми в країні, можна сприймати, не сприймати президента Зеленського. От що робити? Схожа теза була і там у Володимира Омеляна, так, що ми здаємо країну. І неважливо, хто прем'єр-міністр, ми все одно її здаємо. І треба виходити на вулиці. Але з іншого боку, лише всі разом ми можемо зробити нашу державу кращу. І от, власне, про цей лейтмотив, що я говорив. Але от якщо повертатися до Шухевича, він був вчора, як ніколи, я б так назвав, навіть агресивним та радикальним, і він сказав, що те, що в нас відбувається в нашій державі, це кара Божа для українців. Ви знаєте, не раз Бог, коли кажуть, хоче покарати когось, то він його позбавляє розуму. І, на жаль, не знаю, за що Бог нас покарав. Видно, за щось покарав, що позбавив нас розуму і дав проголосувати отак, як ми проголосували. І от цього коміка, цього паяца ми обрали. Оце дійсно, не знаю за що, але Бог нас покарав. Так от сьогодні повинні ми вдаритися в груди і сказати «Прости, Господи». І слухайте, і набратися таки розуму. Ви знаєте, дуже добра думка, і дуже добре, що він, пан Юрій, говорить «ми». Тобто все-таки весь народ, вся нація бере відповідальність. Не 73% 27 сострення, а все-таки 100% беруть відповідальність за те, що ми зробили.
Ну так, можна, звичайно, звинувачувати людей, тому що, і от, наприклад, Андрій Антонищак, народний депутат минулого скликання, він якось в своїх спічах намагався казати про те, що ну так люди ж проголосували, їм це все було гаразд, значить, тепер маємо те, що маємо. Але ну нічого не відбувається просто так. І я теж так вважаю, що іноді люди залишаються ну фактично без вибору. І до чого це призводить? От зараз з цим всім розбираємося. Давайте послухаємо Андрія Антонищака. Що стосується звільнення Рябошапки, щось в цьому королівстві пішло не так. Знімають кого? Як президент України казав, мою на 100% людину. Те, що у нас дискредитована в тому числі і посада генерального прокурора, це ще почалося з Юрія Луценка. Коли не професіонала, не системну людину поставили керувати Генеральною прокуратурою. Так само зараз будуть змінювати одного адвоката чи юриста 95-го кварталу на другого. Власне, те Рябошапку звільнили вчора. Це відбувалося під час вашого прямого ефіру. Як змінилися настрої, тому що ви тримали руку на пульсі подій. Рябошапку це звільнили, а кого призначили, що ж поки що невідомо, тому що виконуючи обов'язки заступника генпрокурора. Як вчора на це все реагували у студії? Тому що це цікаво. Насправді це було в прямому ефірі, і у нас в прямому ефірі був цей момент голосування і звільнення пана Рябошапки. На чому ми закцентувалися? Ми закцентувалися на тому, що не уся «Слуга народу» проголосувала, ще 179 депутатів від «Слуги народу» проголосувала за звільнення Рябошапки. Тобто порядка скільки? Ще людей 60, так, не проголосувало мажоритарників і тих, хто пройшов. Навіть не всі по списку, хто пройшли, проголосували за звільнення Рябошапки. Ми звернули увагу на те, що опозиційна платформа «За життя» проголосувала за звільнення цього генпрокурора. Фактично, їхніми голосами вони її добрали, цю кількість, щоб вистачило голосів. Та мажоритарники, які об'єдналися, так. Знаєте, мені взагалі здається, що за звільненням Рябошапки можуть відбутися і інші цікаві процеси, тому що оце про повертаючись до того, що в нашій студії говорили, що голосували, і навіть пан Богдан говорив, так, що голосували проти Порошенка, так, проти політиків минулого. І на цьому далі базується рейтинг Володимира Зеленського, тому що поки що в нього немає альтернативи, в нього вся альтернатива – це політики минулого. Але зараз збирається непогана когорта політиків нових, які попрацювали з Зеленським, і вони від нього йдуть. Так? І або починають... він сам їх від себе якось відсуває. Але вони можуть потім об'єднатися, і про це також десь подейкують, і створити іншу політичну силу, також молодих політиків, які можуть стати альтернативою і точно мати певний електоральний потенціал. Наскільки він буде високим, це буде залежно, так? Хто там буде? Буде там Богдан, буде там Рябошапка, буде там Гончарук, чи нікого з них не буде. Так, ну, але насправді зараз вже формується певна когорта людей, які почали з Зеленським і пішли. Угу. І пішли не зовсім, не завжди найкраще, тому що пам'ятаєте, як Гончарук, мені здається, чіплявся за посаду в грудні, а тут так спокійно заява на звільнення, все, до побачення. Те саме з Рябошапкою. Скільки часу мусолилися різноманітними, називаємо їх, проросійськими ЗМІ, важливість його відставки. Можливо, справді якесь зрозуміння прийшло, тому що от я пам'ятаю, ти якраз дивився от виступ Гончаренка, молодого депутата від блоку Порошенка, так? То він за 3 хвилини він вклався і, напевно, сказав те, що думали оці 27%, які наголосували за Зеленського. Ви бачили обличчя Зеленського тоді, коли... Так, і всі бачили те, як він потім пішов до Гончаренка з ним з'ясовувати стосунки, так би мовити, і казати, щоб він не переходив з ним на особистості. В нас був вчора скайпом Гончаренко Олексій, і він нам сказав якраз про те, що йому казав президент, і як це все відбувалося. Я ще до Рябошапки повернуся. В мене просто... мені сподобалась його реакція. Він трохи навіть образився, що його відставку відправляють. Він просто пішов, вийшов з зали і голосували цю відставку вже без нього. І ну тут теж, знаєте, питання. Ми якби беремо у владу, ну там брав Володимир Зеленський, схиляючись на те, що це там його там товариш, він його знав, от він йому довірив такий важливий пост. Але за цей час, що було зроблено в Генпрокуратурі, ми можемо там на пальцях однієї руки перерахувати, була проведена переатестація прокурорів. І все. Чи це якби
глобальні завдання до генпрокурора, який ну був собі от такий ну тихенький, ніяких гучних заяв ні не робив, і на своїй відставці також образився, пішов. Зараз прийде хтось інший, і вже називають там кандидатуру людини, яка є повіреним документів Володимира Зеленського. Тобто це юрист, це досвід якби є якийсь, але чи це рівень генпрокурора, ну от в мене питання. І ми не можемо щоразу на такі важливі посади в державі шукати просто людей, які тимчасово прийдуть, можливо їм вийде, а можливо і не вийде. І тоді ми почнемо все спочатку. Ми в такій ситуації дуже довго залишаємося десь на одному місці. Ну, знаєте, багато, навіть по уряду це видно, у нас багато ризикованих дуже епізодів, тому що справді ми розуміємо, що десь якісь посади в уряді, вони там, вони є непорушними, туди приходять справді серйозні професіонали або лишаються. Але в нас є цілі міністерства, на яких просто не знаходять міністрів. Ну ви розумієте, що міністр в будь-якій сфері, там чи в медицині, для людей, які працюють в цій сфері, це вершина. Тобто люди мають прагнути. Там має бути черга з людей, які хочуть бути міністрами, які мають ідеї. Ну це умовно, зараз дивіться, скільки в нас зараз стартаперів. Зараз освіта, енергетика, досі немає. То люди приходять, має бути там черга з людей, які з готовими програмами, з готовими проектами, де там 10, 20, 30 кроків. Так. А тут немає. Тут зараз, вибачте, будь-яка IT-компанія оголошує конкурс, і в неї дуже багато пропозицій. А тут цілі міністри. Це вершина кар'єри будь-якої людини, а вони не можуть знайти цієї людини. Так само і стосовно генпрокурора, вислуговується з районів, йдуть міста, область, а далі оп, і далі генпрокурором ніхто не може стати, ну хіба що заступник. Таке бувало. От і на завершенні, звичайно, хочеться завершити якось на мажорній ноті. Що робити, власне, з цією ситуацією, що відбувається? І треба чекати, так розумію, чотирьох міністрів немає, серед них немає міністра економіки. Що зараз, напевно, один із найважливіших. Міністра культури, а в цьому міністерстві має бути інформаційна політика та інформаційний захист. В умовах сучасних гібридних інформаційних війн це також дуже важливий міністр. Давайте послухаємо пана Квурта, він вчора намагався це узагальнити і дещо заспокоїти навіть усіх наших глядачів, а потім підсумуємо. Вчора в Верховній залі не звучала банально модель. Що ми будуємо? Які стратегічні напрямки ми ставимо перед собою для того, щоб досягнути тих результатів і оправдати ті очікування людей? Нас історія вчить, а ми і далі опиняємося і стаємо на ті самі граблі. Тобто ми очікуємо якоїсь манни небесної, не розуміючи, що успіх в банальних, можливо, некрасивих словах – це праця, праця і ще раз праця заради нашої держави. Я не хочу виглядати, що я адвокатую пана Квурта чи інших досвідчених управлінців, в тому числі, які живуть і працюють у Львівській області. Але мені здається, що загалом, і от вже на прикладі Кабміну це стало зрозуміло, коли от просто молоді, як казав Зеленський, він казав, просто не красти недостатньо, а от просто молоді люди зі світлими намірами, це також недостатньо. Має бути досвід, управлінський досвід, вибудована структура, люди, які займають різні посади. І тому мені здається, що влада вже це зрозуміла, що досвід – це не завжди лише погано, тому що було якось так. Старша людина, старий політик, все, без шансів. Працювати не будеш. Візьмемо когось, кому 30, 28, 35. Нема нічого поганого в молодих людях. Але досвідчені люди також потрібні. І потрібні в тому числі на місцях для того, аби контролювати ці процеси. Тому що мені здається, що справа державного управління – це одна з найскладніших, а напевно найскладніша справа, яка є в нашій державі, вона вимагає відповідального ставлення досвідчених фахівців. Ну і звісно, нам треба бути пильними в тому плані, що і так сьогодні ми цей аспект не зачепили. Хоча говорили вчора про нього на ефірі. Ми казали про те, чи буде цей уряд бандерівським. Тобто, ми в ці слова вкладаємо звичайно, що проукраїнським нашим урядом, який буде відстоювати українські інтереси. І ця вчорашня заява Дениса Шмигаля на іншому телеканалі ввечері він був в ефірі ток-шоу про воду в Крим.
І, в принципі, коли я його слухала, я розуміла, що навряд чи цей прем'єр-міністр буде абсолютно незалежним. Не знаю, це моя особиста думка. Багато було от того, що Зеленський говорив, так каже президент, так ми будемо робити. І в цьому, насправді, є небезпека. Тому що, якою буде ця політика глобально для нас, ну, будемо дивитися і також тримати руку на пульсі. Будемо дивитися, тримати руку на пульсі. Дивіться, що говорить Великий Львів. Наталі Струк, Віталій Крутяков були у мене в гостях. Дякую вам. До зустрічі вже наступного тижня. Ну а ми йдемо далі.